Небезпечні перегони, трагедія під час автозмагань у Черкасах. Таємнича історія таємного виїзду. Коли зникла картина Паніна, повернеться в Україну. Свободу тиграм і слонам. Державним українським циркам заборонять купувати тварин. В ефірі новини. Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Розведення військ на Донбасі не буде, принаймні поки що. Про це сьогодні заявив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Процес обіцяли розпочати сьогодні, та, за словами міністра, бойовики порушили домовленість про тишу і кілька днів тому обстріляли Петровське та Золоте. Нагадаю, припинення бойових дій перед розведенням військ – одна з головних умов Мінських угод. Наше рішення було про те, що розведення починається на сьомий день після того, як на конкретній цій ділянці зберігається мир і не відбувається обстрілів. Саме тому нам тепер треба чекати, поки відбудеться наступний період в 7 днів, який має довести, що сторони мають серйозні наміри і готові до подальших кроків, таким як буде розведення. Знову втрати на Донбасі. Минулої доби загинув український військовий. Ще одного поранено. Російські окупанти 25 разів порушували режим тиші. Гатили з різних видів озброєння, зокрема, із заборонених мінометів 82-го калібру та БМП. Також ворог атакував наші позиції з гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. А поблизу Золотого навмисно обстріляв ділянку розведення сил. По Золотому окупанти били сьогодні зранку. Від початку вже цієї доби на фронті нарахували 7 ворожих обстрілів. Під мінометним вогнем опинилися оборонці Травневого, Новолуганського, Чермалика і Гладосового. Франк-Вальтер Штайнмайер пояснив, що означає його формула. Президент ФРН прокоментував свій варіант розв'язання конфлікту на Донбасі, який він запропонував, коли очолював МЗС Німеччини і брав участь у нормандських переговорах. Політик зазначив, що його формула – це спроба спростити процес виконання Мінських угод і перетворити великі кроки на серію маленьких. Головне – їхня послідовність. Нагадаю, за часів президентства Порошенка Україна наполягала на першочерговому виконанні безпекового блоку, тобто спочатку відведення російських військ на Донбасі і повний контроль української армії над кордоном з Росією. І лише після цього – місцеві вибори. Нинішня ж формула передбачає спершу проведення виборів. Нагадаю, проти формули Штайнмайера і відведення українських військ від лінії розмежування напередодні в десятках українських міст за кордоном відбулися акції «Ні капітуляції». У Сполучених Штатах у розпалі скандал довкола можливого імпічменту Трампа. Сторони конфлікту і далі висувають претензії один одному. Президент звинувачує свого суперника Джо Байдена у здирництві, а спікера Палати представників у державній зраді. Конгрес держсекретаря Помпео, мовляв, розслідування гальмує. Байден чинну владну команду буцімто переслідують лише власні інтереси. Дмитро Онопченко з'ясовував, до чого все це може призвести. Дональд Трамп у розпачі. І навіть не через обвинувачення або імпічмент. Сказав конгресменам-республіканцям, переживає, що про нього погано у підручниках історії напишуть. Мовляв, це пляма на біографії. А щодо другого терміну, навпаки, випромінював впевненість, пише преса, яка дізналася подробиці розмови. Оточення переконало президента. Начебто загроза імпічменту йому тільки на руку. Мовляв, через неї у 2020-му прихильники лише згуртуються і віддадуть за нього голоси. Інше питання – і з ким йому доведеться боротися? Між іншим, я б залюбки балотувався проти 1%-кового Джо Байдена, але не думаю, що це станеться. Сонний Джо не дійде навіть до старту. Зважаючи на всі ті гроші, які він і його родина, ймовірно, вимагали, Джо має відмовитися від участі в перегонах. Байден у відповідь критикує Трампа за будь-якої можливості і навіть статтю для «Нью-Йорк Таймс» написав, обравши аргумент, який багато хто із критиків розділяє, мовляв, Дональд Трамп зловживає президентськими повноваженнями заради власних інтересів. Усьому є межа. Щодня, навіть кожні кілька годин, з'являється дедалі більше доказів того, що президент Трамп зловживає владою і зовсім не здатен бути президентом. Він бачить лише владу і те, яку користь вона може принести тільки однієї людині – Дональду Трампові. Ці слова знайшли відклик у багатьох противників Трампа. Проте він сам у відповідь ще раз повторив, як глава держави зобов'язаний вивчати справи щодо корупції. І це, схоже, універсальне виправдання, яке обрала його команда, яке прозвучить ще не раз.
А щоб отримати докази зловживань, Конгрес намагається зараз давити на оточення президента. Зокрема, в ефірі CBS ініціатору імпічменту звинуватили держсекретаря Помпео, мовляв, не виконує вимоги законодавців і затягує розслідування. І водночас запевнили, скандал навколо розмови Трампа і Зеленського – не привід не підтримувати Україну. Ми маємо зробити все можливе, щоб зміцнити Україну, а не погрожувати їй, відкликати гроші чи вимагати від неї грати в політичні ігри. Втім, Трамп атакує тепер вже не тільки Байдена, а й конгресменів. Звинуватив сьогодні спікера Палати представників у державній зраді та закликав до її імпічменту, аргументуючи це тим, що Ненсі Пелосі начебто знає про безпідставність звинувачень проти нього і вступила у змову з іншими демократами. Але ситуацію погіршує поява другого скаржника. За даними ABC, це ще один розвідник, який вже встиг розповісти генеральному інспектору розвідки про розмову Трампа і Зеленського. І він також готовий свідчити у справі про імпічмент. Білий Дім вже відреагував, заявивши вустами речниці адміністрації, байдуже скільки людей називають себе скаржниками, це не змінює того, що президент нічого поганого не робив. Але насправді команда Трампа у тривожному очікуванні. А що ж знає новий викривач? І що заявить? З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Черкасах під час перегонів некерований автомобіль в'їхав у натовп. Постраждало троє людей, один з них у вкрай тяжкому стані зараз у реанімації. На шаленій швидкості машина буквально знесла чоловіка, відкинувши його метрів на 20. Змагання були офіційні, організатори твердять, що витримали всі необхідні норми безпеки. Але в поліції запевняють, що перегони з ними навіть не погоджували. Автомобільні змагання в Черкасах проходять чи не щомісяця і збирають чимало глядачів. Цієї неділі прийшли сотні містян, і для трьох все ледь не скінчилось фатально. Ці моторошні кадри зняли глядачі. Некерована автівка під час повороту врізається в натовп. Двоє людей зазнали незначних травм, а от третій, Андрій Кіхтенко, весь удар узяв на себе. Плями крові, медичні серветки, ампула від знеболювального та бинти. Саме на цьому місці Андрієві надавали першу медичну допомогу. Від потужного удару 30-річний хлопець пролетів щонайменше 20 метрів. Машина наздогнала його ось біля цієї зупинки. Зараз Андрій у реанімації. За минулу добу лікарям таки вдалося стабілізувати його стан. Тяжкість пацієнта пов'язана з множинними травмами і його тяжкістю. Тобто є запій мозку, є перелом кінцівки, є забої м'яких тканин, це політравма. Рідні Андрія не дозволяють знімати хлопця, та й самі нічого не коментують. А от з Олегом, водієм некерованого автомобіля, доля зіграла злий жарт. Постраждалий виявився його приятелем. Дві сесії я поїхав добре. От, на третій сесії, перший круг, я йшов, і машина попала в неконтролюваний занос. По якій причині, зараз я не можу сказати. Зараз мене інтересує не от ця вся організація, там машина, і що ж там мене цікавить, Андрій. Ці перегони були офіційні, дозвіл на них дала міська рада Черкас. От у патрульній поліції наголошують, їхнє погодження гонщики взяти забули, а його з міркувань безпеки не дали б, запевняє командир патрульних. Ось він летів, ось навіть залишилися сліди від шин. Ось він сюди почав летіти, да, і от його траєкторія, його руху відбувалася все отак, от прямо. Ну це якось хтось кордон повинен якийсь був зробити на, ну я не знаю, це на метрів 50. Самі ж організатори кажуть, усі правила безпеки на треку були дотримані. Траса огороджена, а по її периметру стояли маршали, які стежили, щоб глядачі не виходили за обмежувальну лінію. Це нещасний случай, від якого ні одне авто, к сожалению, ні одне автоспортивне мероприятие не застраховано. Тобто, зі сторони організаторів буде максимальна допомога для відновлення здоров'я. Нещасний випадок чи недбальство, тепер з'ясовує поліція. За фактом завдання тяжких тілесних ушкоджень слідчі відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці не виключають, якщо виявлять з боку організаторів перегонів порушення правил безпеки, провадження перекваліфікують. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Суд без суддів. Жителі Радивилівського району на Рівненщині вже кілька місяців не можуть звернутися до місцевого суду. Там не лишилося жодного служителя Феміди. Куди зникли судді, з'ясовували наші кореспонденти. У Радивилівському районному суді судові засідання не проходять уже майже 3 місяці. Останні судові засідання були
12 липня? Кримінальна справа останній раз розглядалася 11 липня. Три судді подали у відставку ще 3 роки тому. Відтоді посади вакантні. Донедавна правосуддя звершували відряджені судді, але і їхні терміни добігли кінця. Від середини липня в цій судовій залі проходять засідання лише в кримінальних справах. До того ж, лише онлайн. Організувати відеоконференц-зв'язок з іншими не тільки судами, а й колоніями, тюрмами. Якщо кримінальних злочинців можуть покарати хоча б дистанційно, то цивільні та адміністративні справи в цьому суді лише складаються на купу. Свого розгляду вони чекають місяцями. Залишок нерозглянутих справ від попереднього судді близько 900 справ. І вже за той період, як нема судді, то теж назбиралося вже близько 200 справ. Чекаємо, поки прийдуть судді. Не дочекаються правосуддя, до прикладу, п'яні за кермом. Таких тут спіймали 50. Термін розгляду їхніх протоколів уже спливають. Справи про адмінправопорушення, там всіх короткий строк притягнення до адмінвідповідальності. Буксування правосуддя обмежує і юристів. Клієнтам пояснюють, на аліменти чи спадок доведеться зачекати. Просять там от нашу справу перевести в якийсь інший суд. Це процесуально зробити неможливо. Стараємося пояснити, що ми не можемо нічого зробити в даній ситуації. Радивилівський райсуд наразі єдиний на Рівненщині, де немає жодного судді. Ще в 3 районах області один суддя розглядає справи за 3, а то й 5. Служителів Феміди бракує в усіх судах області. Із 23 суддів Рівненського апеляційного суду, які ми мали би працювати по штату, здійснює правосуддя на сьогоднішній день лише 12 суддів. По штатному розпису в місцевих судах мало би працювати і здійснювати правосуддя 106 суддів, однак працює і здійснює правосуддя лише 71 суддя. Щоб розв'язати кадрову проблему, керівництво апеляційної інстанції не раз зверталося до Вищої кваліфікаційної комісії. Але там чекають реорганізації, тож усі запити поки що без відповіді. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Картина Михайла Паніна «Таємний виїзд Івана Грозного» перед опричниною повертається в Україну. Цілих 2 роки знадобилося нашим історикам, дипломатам, посадовцям та юристам, щоб довести полотно належить Дніпропетровському художньому музею. Викрили його ще під час Другої світової, і тепер постало питання, як вивезти його з Америки. Олена Менделюк розповість подробиці цієї детективної історії. Картину «Таємний виїзд Івана Грозного» перед опричниною Михайло Пані написав 1911 року. На ній московський цар виїжджає з кремлівських воріт. Це була дипломна робота художника в Петербурзькій академії мистецтв. Революція сталася, і треба було, напевно, зміна політичної влади, напевно, він чогось там, можливо, боявся, і опинився в Україні. Панін, він заслужений діяч мистецтв України. У нього дуже багато було творів, але вони зникли. Тоді от під час війни. Переїхавши до Дніпра, Панін подарував полотно Дніпропетровському художньому музею. Відповідний запис зберігся в інвентарній книзі, а ця світлина зроблена ще в довоєнний час. Картина представлена в залі історичного жанру. Однак у 42-му році під час окупації роботу викрали. Це розписка, яка свідчить про те, що бригадний фюрер на прізвище Таць вилучив 7 експонатів з колекції музею і під номером 5 зазначено картину «Панін Іван Грозний». Відтоді про картину не було жодної звістки. Лише 2017 року аукціонний будинок США виставив полотно на продаж. Це повідомлення помітила директорка художнього музею Тетяна Шапаренко. Вже було назначено продаж цього експонату. Ну, і я дістала листа, зупиніть, будь ласка, аукціон, це музейний експонат. Як картина потрапила з художнього музею аж до США, невідомо. Це питання вивчали посольство України в США, Служба зовнішньої розвідки України, ФБР, Державний департамент США та прокуратура округу Колумбія. Наразі відомо лише про 2 власників – солдат швейцарської армії та американське подружжя, яке виставило картину на аукціон. Логічно, що робота переправлялася з Європи до Сполучених Штатів, знята з підрамника, у рулоні, ну, мабуть, літаком. 2 роки знадобилося, щоб довести, що картина Паніна належить Україні. Таємний виїзд Івана Грозного перед опричниною. Перший з понад
тисяч втрачених під час окупації експонатів, які вдалося віднайти. Однак поки що дипломати вирішують питання, як доправити полотно розміру 2 на 3 метри в Україну літаком чи кораблем. У жовтні Дніпропетровський художній музей відзначає 105 років від дати заснування. І його директорка Тетяна Шапаренко сподівається, що до цього часу експонат таки переправлять і представлять відвідувачам музею. Олена Медалюк, Іван Беленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У Черкасах рідні 10-річного хлопчика борються за його життя. Уже двічі Сашко перемагав страшну хворобу – лімфобластний лейкоз, але щоразу траплявся рецидив. Про історію його боротьби ми вже розповідали на початку літа. Тоді у Сашка виявили метастази, і лікарі призначили термінову пересадку кісткового мозку за кордоном. Гроші на саму операцію нещодавно виділила держава, але лікування потребує додаткових витрат, тож батьки просять допомоги в усіх небайдужих. Сашенька, не болить нічого? Ні. Свої дні перебування в лікарні Сашко відміряє кількістю встановлених крапельниць. За останні півроку він пройшов уже 3 блоки хіміотерапії. І за весь цей час лише раз виходив зі стін дитячого онкоцентру, коли їздив на кілька днів додому перепочити. А що зараз? Про що ти мрієш за нас? Дома. А чому? Щоб нагодили цього їдати. У лікарні Сашко малює та в'яже браслети, щоб хоч якось відволіктися від сумних думок. Двічі він перемагав лейкоз і двічі хвороба поверталася. Останнього разу це були метастази у черевній порожнині. Їх у хлопчика виявили наприкінці весни. Та біда в Сашкову родину прийшла не сама. Влітку помер батько хлопчика, його серце не витримало хвороби сина. Малий і досі не може повірити, що тата немає. Він сниться йому щоночі. Папа кожен день приходить, це дуже важко. Каже, тебе папа охороняє, ти не бійся. Він каже, папа просить, щоб ти тільки не плакала. Як же можна не плакати? Щоб рятувати Сашка і перемогти недугу, лікарі радять терміново провести пересадження кісткового мозку. Без цього шансів у хлопчика вкрай мало, а таких операцій в Україні поки що не роблять. Небезпечна тим, що це є лейкоз і... Він знайшов собі місце в іншому. Це йде ураження лімфоузлу черевної порожнини. Це досить серйозно. Дитина потребує спеціального лікування. І єдиним шансом на життя – це є трансплантація кісткового мозку. Втративши єдиного годувальника, мама Сашка в розпачі збирає гроші, щоб рятувати сина. Нещодавно МОЗ виділив Сашкові кошти на операцію в Туреччині. Тамтешня клініка погодилася прийняти хлопчика. Нам потрібний донор. За кордону знайшли нам донора, але кошти на пересадку тільки виділяє держава, а до пересадки і після пересадки, так як у нас дитина не може увійти в ремісію, і це довго затягує час, а не можна чекати вже. На підготовку до операції та подальшу реабілітацію потрібно щонайменше 200 тисяч гривень. У турецькій клініці Сашко має з'явитися вже цього тижня, проте у виснаженої боротьбою родини грошей немає навіть на переліт. Анастасія Старовойць, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Сашкові можете і ви. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також можна їх знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». Міністерство культури припиняє купувати нових тварин для державних цирків. Про це активісти домовилися під час зустрічі з міністром Володимиром Бородянським. Крім того, у Мінкульті створюють робочу групу. Вона має якнайшвидше розробити план повного виведення тварин із державних цирків. За це зоозахисники боролися понад 3 роки. Мітинги і протести проводили кілька разів щороку у Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі та інших містах. Акції збирали тисячі людей. Нагадаю, в десятках українських міст пересувні цирки з тваринами вже заборонені. Мультфільм про ляльку у світі сміття зняли у Києві. Для декорації митці і волонтери збирали пластикові кришечки, уживані зубні щітки, поліетилен та інший шкідливий непотріб. Автори сподіваються надихнути людей ретельніше дбати про довкілля. Катерина Сиривкова побувала на знімальному майданчику.
Пластикові жахи у пластиковому світі. Це кадри короткометражного мультфільму про Гарбі. Гарбідж, так англійською звучить слово сміття. Серед всіх сценаріїв апокаліпсиса самий реальний, що люди там не насилием уничтожить друг друга, а просто в погоні за удовольствиями не заметять, як мир превратиться в мусорник. Уже відомо, що це буде серіал. Наразі зняли тільки першу серію, утім для наступних вже створили сценарії. Це пародія на фільми ужасів, де ми взяли всі кліше стандартне о дівчині, яка йде в лісу, там щось шелестить в кустах, їй страшно. От, тільки вмісто нечистої сили або монстрів, які звичайно в фільмах ужасів ганяються за героїнею, тут за нею ганяється мусор. У цій студії, власне, і народжується мультфільм. Тут усе зі сміття. Сюди його вже кілька місяців поспіль приносять волонтери. А команда сортує і створює скульптури. Тож кожна використана зубна щітка або пластикова трубочка отримає друге життя. У нас є чорний пластик, білий пластик. У нас все сортується по кольорам. Ми робимо наче палітру з кольорів. Тамара – головна декораторка команди. Каже, до створення скульптур долучитися може кожен. Робочі руки тут на вагу золота. Сміття для проєкту збирали усім містом. Доклали і власних зусиль. Ми просто пішли у ліс, вичистили там сміття і пінопласт після забудівлі нових будинків. Привезли сюди і зробили великих динозаврів, ще ось пташку. І ось ще привезли, у нас ще будуть динозаври. Втім, мультфільм – це лише третина проєкту. Крім анімації, митці готують інтерактивну виставку. Хочуть розповісти про проблеми забруднення лісів і океанів, а також закликати владу та бізнес забезпечити можливість для сортування і переробки сміття, а згодом і зовсім відмовитися від пластику. Це буде таке занурення у пластиковий світ 360, і кожен з наших глядачів зможе себе відчути повністю погруженим. Я сподіваюся, що кожна людина відчує жах. Ми вже на прозі того, що наша природа, вона настільки зілляється з пластиком, що ми не будемо відрізняти якусь гілочку від зубної щітки, яка буде була там просто викинута в лісі. Виставка стартує 17 жовтня. На ній і покажуть першу серію мультфільму. Катерина Сирукова, Василь Миновщиков, новини, телеканал Інтер. Берлін сьогодні стояв у заторах. Центр міста заблокували екоактивісти. Акцію влаштували представники міжнародного руху «Повстання проти вимирання». Вони виступають за радикальний кліматичний протест. Тетяна Логунова докладніше. Площа Гросерштерн – одна з найважливіших транспортних розв'язок Берліна. Сьогодні тут жодної машини, натомість сотні демонстрантів. Близько 5-ї ранку активісти міжнародного руху «Повстання проти вимирання» заблокували і саму площу, і всі під'їзди до неї. Тут понад 1000 активістів з усієї Німеччини. Приєдналася й молодь з Франції, Швеції та Польщі. Ми мирно блокуємо площу, а разом з нею і важливий транспортний вузол у середмісті. Наша вимога, щоб уряд Німеччини негайно оголосив надзвичайний кліматичний стан і вжив заходів щодо захисту довкілля. Під час акції демонстранти змонтували із дерева ковчег. Як нагадування, людство має врятувати клімат. Насправді немає ковчега, на якому ми всі зможемо врятуватися, тому ми повинні створити його самі, захистивши клімат. Акцію підтримали німецькі знаменитості, режисери, музиканти, актори. На заблокованій площі виступила і Карола Ракете, капітан судна, яка рятувала в Середземному морі біженців. Політики повинні оголосити надзвичайний екологічний стан і визнати проблему клімату екзистенційною кризою людства. Представники німецької влади вже відреагували, різко засудивши протести. Мовляв, блокада транспортних шляхів не має нічого спільного з мирною демонстрацією. Протестувати активісти планують упродовж тижня, щодня блокуючи ту чи іншу центральну вулицю міста, яку саме обіцяють оголошувати незадовго до початку акції. Аналогічні акції спротиву пройшли і в інших європейських столицях. Серед них Париж, Мадрид, Лондон та Амстердам. Уже повідомляють про кілька десятків затриманих. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов. Новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Нобелівський комітет почав оголошувати лауреатів цьогорічних премій. Першу Нобелівку з медицини поділили між собою троє науковців – британець Пітер Радкліф і американці Вільям Келлін та Грег Семенза. Вони дослідили, як клітини організму адаптуються до зміни рівня кисню. Коли він падає, а таке відбувається, приміром, під час занять спортом або перебування на висоті, організм починає виробляти нові кров'яні тільця або будувати нові кровоносні судини. У майбутньому ці знання допоможуть у лікуванні анемії та онкозахворювань. І поки що це все, але мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Вмикайте о 20-й, а я дякую вам за увагу. До завтра.